Вітаю в ефірі випуск новин. У студії Яна Стойкова. І зараз про головні події на цю годину. Окружні виборчі дільниці розпочали прийом протоколів від дільничних виборчих комісій. В ОВК номер 27 станом на 5 годину ранку опрацювали 26 протоколів. Як триває процес – далі у сюжеті. У 27-му окрузі 87 дільничних виборчих комісій. Станом на 5 годину ранку опрацювали 26 протоколів. За словами голови ОВК, поки лише 3 комісії допустили помилки у протоколах. Були помилки, але незначні. Незначні було уточнених у нас 3 комісії. Але вони вже повернулися. Там були чисто технічні описки, а так, щоб грубих порушень поки не було. На свою чергу голови дільничних виборчих комісій чекають у коридорі. Є можливість піти до актової зали, але більшість не ризикує далеко відходити, бо боїться пропустити свою чергу. Голова дільничної виборчої комісії номер 121-304 Юліана Палій чекає на свою чергу з пів на 4-ї години ранку. Не організовано порядок захождення в дану помещение, то поэтому мы не можем себе позволить пойти в актовый зал и сидеть и бояться пропустить свою очередь. Вот в этом, наверное, больше проблем. Спостерігачка громадянської мережі «Опора» говорить, жодних грубих порушень зафіксовано не було. Порушень як такових не було. Пару дільниць ми відправили на уточнення і так взагалі все гаразд. Загалом, за словами голови 27-ї окружної виборчої комісії, прийняття одного протоколу, якщо немає уточнень, триває до 10 хвилин. Яна Стойкова, Іван Пономарьов, ЮА Дніпро. У 4 ОВК Кривого Рогу продовжують приймати протоколи з дільничних виборчих комісій. За словами голови 33-ї ОВК Вікторії Шелевицької, станом на 5 годину ранку опрацювали половину протоколів. Перші протоколи з дільничних виборчих комісій до 33-ї окружної виборчої комісії надійшли опівночі. Через помилки протоколи з 10 дільниць повернули на доопрацювання, розповідає голова окружної виборчої комісії Вікторія Шелевицька. Перша виборча документація від перших виборчих комісій потрапила вже в комісію, стали поступати приблизно о 23-й годині. І ми стали опрацьовувати протоколи і перевіряти виборчу документацію. Зараз ми опрацювали біля половини всіх протоколів. У нас взагалі 88 дільничних виборчих комісій, десь приблизна цифра біля половини. І далі продовжуємо працювати, опрацьовувати протоколи. Іде наплив, основна маса виборчих комісій вже готові здати свою виборчу документацію та надати нам протоколи для затвердження. Тому зараз, ви бачите, більш в такому напруженому темпі ми працюємо. За словами голови дільничної виборчої комісії номер 121-745 Владлени Петрик, на очікування своєї черги та саму процедуру здачі протоколу вона витратила близько години. Цей раз ми дуже швидко здали протоколи, ми приїхали десь біля 4 години ранку і вже ось буквально скільки ми, минут 15 назад здали. За даними Центральної виборчої комісії, на 33-му окрузі проголосувало 54% виборців. Віктор Могуров, Микола Домашов, ЮА Дніпро. За даними національного екзитполу, серед партій лідирують «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя», «Європейська солідарність», «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та партія «Голос». У 17 одномандатних виборчих округах станом на 8 годину ранку лідирують кандидати, імена яких ви бачите на своїх екранах. Явка на виборах у Дніпропетровській області загалом склала 51%. …239 повідомлень про ймовірні порушення виборчого законодавства надійшло напередодні до Національної поліції області. Станом на 18.30 21 липня відкрито 2 кримінальні провадження та зареєстровано 7 адмінпротоколів. Деталі у сюжеті. У Дніпрі виборча дільниця номер 121-184, що знаходиться в приміщенні школи номер 79, відкрилась невчасно. Відкриття дільниці відбулося о 9.20 замість 8 години ранку. Тут було зіпсовано 2114 бюлетенів, бо члени комісії помилково проставили штамп із написом «Вибув» навпроти прізвища дійсного кандидата. Затримка була із-за технічної помилки у бюлетенях. Таким було у нас зіпсованих 2144 бюлетні. Їх перепечатали у Києві, привезли сьогодні вранці в 6.30 у місто Дніпро на ОВК. Ми їх порахували, отримали, пропечатали і через це вийшла затримка з прийомом, з відкриттям дільниці і прийомом виборців. Через це зараз ажіотаж стих, люди всі прийшли
і голосують у робочому порядку. Близько 10-ї ранку журналісти ЮА «Дніпро» зафіксували роздачу печива по 5 копійок біля дільниці, що розташована у школі номер 80. Це на житломасиві Тополя. Печиво роздавали з намету без розпізнавальних знаків. Працівники намету повідомили, що акція не є політичною агітацією, а є дегустацією. Утім, ким саме вона влаштована, не пояснили. Роздавали ще 5 копійок. А від кого роздавали? Ні, то ми ні від кого, це не... Ну, це ваша якась ініціатива, чи що це таке? Це іменно просто так йде. Просто, ну, конечно, безплатно роздавали іменно. Ну, бесплатно, тільки дегустацію. По пиріжкам ми все-таки внесли кримінальне провадження для того, щоб вияснити і встановити, чи там є взагалі порушення закону. Загалом, станом на 18.30 21 липня до поліції області надійшло 239 повідомлень про ймовірні порушення виборчого законодавства. Відкрито 2 кримінальних провадження та складено 7 адміністративних протоколів. Ольга Запорожська, Андрій Фетченко, Артем Лисенко, ЮА «Дніпро». Це всі новини на цю годину. Дивіться більше у наступних випусках. На все добре.